Іран просив в США допомоги після аварії гелікоптера, в якій загинув президент Ісламської Республіки. Про це під час брифінгу сказав речник американського держдепу Меттью Міллер, повідомляє «Європейська правда». За його словами, здебільшого із логістичних причин Сполучені Штати не змогли надати цю допомогу Ірану. Іранський уряд попросив нас про допомогу. Ми чітко дали їм зрозуміти, що запропонуємо допомогу, як ми робимо у відповідь на будь-яке прохання іноземного уряду в подібних ситуаціях. Напередодні Державний департамент США у зв'язку з загибеллю керівництва Ірану висловив офіційні співчуття та водночас наголосив на підтримці іранського народу в його боротьбі за права та свободи. Раніше зі співчуттями через смерть топ-керівників Ірану виступили офіційні особи ЄС, це глава Євроради Шарль Мішель та глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Вони, на відміну від США, не наголошували на становищі іранського народу в країні. Одним із небагатьох лідерів держав ЄС, що поспівчували Ірану, стали президент Польщі Анджей Дуда, який порівняв авіакатастрофу зі Смоленською трагедією, і глава уряду Угорщини Віктор Орбан, який, попри підтримку Іраном Росії, будує з цією державою економічне партнерство. І також у Єврокомісії назвали нормальною дипломатичною практикою співчуття, які висловив глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель через загибель президента союзного Росії Ірану. Як повідомляє «Європейська правда», про це на брифінгу сказав речник Єврокомісії із зовнішньополітичних питань Петер Стано в Брюсселі у вівторок. За його словами, у світі дипломатії абсолютно нормально висловлювати співчуття державі, коли раптово помирають глава держави та її міністр закордонних справ. Особливо, якщо це відбувається за таких обставин, як це сталося в Ірані, тож мені немає чого додати, крім того, що це був базовий дипломатичний захід, щоб висловити співчуття державі на інституціональному рівні. Зі свого боку, речник Єврокомісії нагадав про позицію Єврокомісії щодо внутрішніх репресій в Ірані, ролі, яку Тегеран відіграє у загарбницькій війні Росії проти України, та щодо підтримки проксі на Близькому Сході у війні між Хамас та Ізраїлем. Я думаю, що вам потрібно чітко розрізняти нормальну дипломатичну практику, про яку говорив Петер Стано, та яку, до речі, ви бачили в інших установах по всьому світу, і погляди, яких ми дотримуємося щодо політики іранської влади. Також ми сьогодні згадували вже ЄС, і хочеться додати тут важливу також новину про те, що Рада ЄС ухвалила низку законодавчих актів, які гарантують, що чистий прибуток від заморожених активів Росії буде використано для подальшої військової підтримки України, а також зміцнення її оборонного потенціалу, реконструкції. Про це повідомляє з посиланням на прес-службу Ради ЄС. Центральні депозитарії, що володіють російськими суверенними активами та резервами в розмірі понад 1 мільйон євро, зроблять фінансовий внесок зі свого відповідного чистого прибутку, накопиченого з 15 лютого 2024 року. При цьому наголошується, що суми виплачуватимуться центральними депозитаріями ЄС раз на 2 роки і використовуватимуться для подальшої військової підтримки України через Європейський фонд миру, а також для підтримки оборонно-промислового потенціалу України та потреб у реконструкції. Так, 90% коштів передаватимуть до Європейського фонду миру, а решту 10% на програми ЄС, що фінансується з бюджету блоку. І ось цей розподіл буде переглядатися щорічно і вперше до 1 січня 2025 року, йдеться в повідомленні. При цьому наголошується, що центральним депозитаріям буде дозволено тимчасово утримувати частину фінансового внеску в розмірі близько 10% для дотримання встановлених вимог до капіталу та управління ризиками у зв'язку з наслідками війни в Україні для активів, які перебувають у розпорядженні саме центральних депозитаріїв. Про активи Росії, якщо говорити в загальному, то у Європі та Сполучених Штатах дійсно було заморожено активи Центрального банку Росії на суму близько 330 мільярдів доларів у відповідь на військове повномасштабне вторгнення в Україну. І питання про те, що робити з цими
грошима залишаються невирішеними. Питання про конфіскацію активів поки що не розглядали, про це стало відомо, але замість цього західні країни запропонували використовувати отриманий прибуток для надання допомоги Україні. І відтак вже 21 травня Рада ЄС схвалила передачу Україні доходів від заморожених активів Росії.